Коломийській дитячій лікарні потрібне додаткове медичне обладнання, зокрема автоматичний шприцевий дозатор. Один прилад медична установа уже має в реанімаційному відділенні. За час роботи техніка себе виправдала. Головний лікар Олег Токарчук хоче придбати ще 3-4 таких пристрої. Вони потрібні в інфекційному, боксованому відділенні та операційному блоці. З коштами складно, каже керівник, тому дитяча лікарня сподівається на підтримку благодійників. Автоматичний шприцевий дозатор можна назвати надсучасною крапельницею. Лікар натискає кнопку «Пуск» і апарат самостійно вираховує швидкість введення розчину, розмір шприца і почне введення. Насос має великий дисплей, на якому можна легко відслідковувати процес. Даний апарат широко використовується у анестезіологічній, реанімаційній та педіатричній практиці. Тобто скрізь, де необхідно мікродозування, яке засноване на складних розрахунках за масою пацієнта. Особливо це актуально для лікування малесеньких дітей. Маленькі діти особливо, вони потребують такого дуже виваженого, точного, детального дозування інфузійних розчинів, багатьох сильнодіючих препаратів і можливість цифрового моніторингу за цим процесом, можливість такого тотального контролю, називаємо це піднімає на новий щабель надання допомоги всім дітям, а в тому числі і малесеньким дітям до року, коли дозування кожен лишній міліграм, кожна крапля лишня може дитині в якійсь мірі зашкодити. Шприцевий насос коштує в середньому 7-8 тисяч гривень. Один за державні кошти на початку року дитяча лікарня вже придбала. Він ефективно працює в дитячій реанімації. Звичайно, допомагає, і ми його застосовуємо під час анестезії, коли є спеціальні препарати, які застосовуються для анестезії, і де потрібно теж тривала точно інфузія, і ці хороші препарати, ними можна цей препарат застосовувати іменно за такими інфозоматами. Маленький пацієнт Арсен отримує ліки за допомогою шприцевого насоса. Обладнання на вигляд акуратне та сучасне, тому хлопчик зовсім не хвилюється та й болю не відчуває. Приємні, не пече, не болить. Я дуже вдячний коломийським лікарям. За час роботи апарат себе повністю виправдав, кажуть медики. Головний лікар Олег Токарчук хоче придбати ще 3-4 таких пристрої. Вони потрібні у інфекційному боксованому відділенні та й операційному блоці. Так, це актуальне обладнання для роботи операційного блоку, тому що чітке титроване дозування наркозних препаратів, сильнодіючих препаратів там також актуально. З коштами на придбання нової техніки складно, каже керівник. Тому дитяча лікарня звертається до всіх небайдужих допомогти. Спільно з супермаркетом «Соломон» медики вже проводять акцію зі збору коштів. Вони започаткували в себе акцію там «Подаруй Соломончик на дитячу лікарню». Це проста акція, коли люди ці бонуси накопичувальні в вигляді «Соломонів» в магазині, вони залишають в їхній скринці допомоги. Вони вже проводячи цю акцію на протязі великого часу зібрали певну суму коштів, але щоб громада наших коломиян, які небайдужі до проблем дитячої лікарні, допомогла, то, будь ласка, залишайте, допомагайте. І ці кошти, направду, прийдуть в наші стіни і будуть допомагати вашим діточкам, вашим родичам, вашим друзям, знайомим. І ці кошти будуть працювати на громаду міста Коломиї.